Випустили з СІЗО начальника льотної академії Олександра Чумака в Кропивницькому. Чоловіка підозрюють у хабарництві. Заставу, а це понад півмільйона гривень, за Олександра Чумака внесли сьогодні зранку. Нагадаю, чоловіка затримали за підозрою у вимаганні 20 тисяч доларів. Однак тоді Ленінський районний суд зняв з нього усі підозри і Олександра Чумака відпустили із зали суду. Через додаткові докази, які з'явилися у правоохоронців, йому вручили підозру повторно, а вчора обрали запобіжний захід. Ці кошти будуть або звернуті в дохід держави, або повернуті заставодавцю, залежно від обставин. Дві дози вакцини отримали більш ніж половина вчителів Кіровоградщини. У понад 300 закладах освіти рівень вакцинації складає менш як 30%. Наразі в школах працюють 15 мобільних бригад. Якщо Кіровоградщина перейде в жовту карантинну зону, на очній формі навчання може залишитись лише 53 школи області, де вакциновано 80% і більше працівників. Це Компанівська територіальна громада, Новомиргородська, Добровичківська, Тишківська, Сокалівська, Аджамська. Це ті території, де є 80+. Працюйте зі своїми працівниками на предмет вакцинації як єдиного способу, який допоможе нам працювати, не входячи в дистанційний режим. Цими вихідними пересувні пункти вакцинації працюватимуть у мікрорайонах Новомиколаївка та Велика Балка у Кропивницькому. Усіх охочих 11 вересня чекатимуть біля гімназії Олени Журливої і парку Крючкова та на перехресті вулиці Єгорова і Чайковського біля магазину «Візит». Отримати можна як перше щеплення від коронавірусу, так і повторне. У наявності будуть вакцини CoronaVac, Pfizer та AstraZeneca. Пункти працюватимуть з 9 до 12 години. Студенти іноземного факультету педагогічного університету імені Величенка проти об'єднання їхнього факультету з філологічним та переїзду у 5-поверховий корпус. Нещодавно вони влаштували акцію протесту під стінами університету, тож їх запросили до діалогу. Перемовини тривали понад годину. Студентство озвучило свої вимоги керівництву вишу. Забезпечити студентів та викладачів факультету достатньою кількістю аудиторій для комфортного проведення навчального процесу. Забезпечити належний рівень якості аудиторії та спеціальних лабораторій для успішного проведення навчального процесу студентами факультету. Надати можливість студентам із інвалідністю повного та зручного доступу до аудиторій задля успішного освітнього процесу. Я як керівник університету хочу максимально вирішувати права, забезпечувати всіх студентів, не лише якихось окремих груп, а всього студентства. Тому сформована відповідна робоча група із представників всіх факультетів з задіянням студентства, яка буде вирішувати ті чи інші питання по переміщенню факультетів, обладнанню лабораторій, більш якісному впровадженню освітнього процесу. Локацію «Активний парк» відкрили у театральному сквері в Олександрії. Проєкт спрямований на залучення різних груп населення до активного способу життя, тож цей майданчик з нестандартним обладнанням якнайкраще відповідає цим вимогам. Турніки та знаряддя розраховані на людей різного віку. Тут вже проводять руханки для дошкільнят. А як оздоровлюватись самостійно, спортсмени продемонстрували безпосередньо під час відкриття. Найближчим часом на обладнання нанесуть QR-коди, аби націлити всіх охочих на правильне виконання вправ. Захід пройшов за участі керівництва міста та області. Місто Олександрія – один із лідерів по відкриттю такого активного парку. І Олександрійська міська влада, районна державна адміністрація долучилися до відкриття і будівництва цього активного парку. І ми з вами знову зараз знаходимося на відкритті цього активного парку. Я хочу вам побажати передусім міцного здоров'я, щоб вам цей парк приносив тільки задоволення, щоб ви тут фізично розвивалися і щоб це вам було в радість. Про кохання всіх пір душа моя болить. Презентація передпоказ телепроєкту «Баба Єлька. Експедиція на піч» відбулась у Кропивницькому. Це документальний цикл з 12 серій про роботу етнографічної експедиції «Баба Єлька». Герої картини – жителі сіл, які є носіями автентичних пісень, рецептів та традицій краю. Це буде фільм про роботу Баби Єльки в полі, роботу всієї команди в експедиціях, про те, як ми фіксуємо, знаходимо неймовірні скарби в селах і про емоції
які не мають ціни. Про сльози, про посмішки, про щем у серці і про дуже-дуже багато щемних душевних моментів. Режисеркою проєкту стала Катерина Мурована, режисерка програм телеканалу «Вітер». Це перша документальна робота дівчини. Каже, основним завданням було зафільмувати усі моменти, не втручаючись в розмову та діалоги. На це мала лише один дубль. И я вообще не представляла, насколько интересными могут быть люди живые, настоящие, без поставленных сюжетов, без постановочных сцен, какие они естественные в тех обстоятельствах, в которых они живут и находятся. Туда не надо никаких деланных диалогов, никаких отрепетированных там моментов, и второго дубля нету. Документалистику снимать очень тяжело, очень. Музичний супровід серіалу унікальний. Це композиції, які виконує гурт «Баба Єлька». Особливість їх в тому, що співали пісні саме в нашому регіоні. Сотнями років їх манера і текст передавався від матері до доньки. Після передпоказу жоден глядач не залишився байдужим. Важко говорити, горло так ком в горлі стоїть, тому що це наші бабусі. Да? Моїй бабусі нема вже майже 40 років. Мабуть, сьогоднішній фільм – це про те, що, про те, чого я не знаю, але те, що я відчуваю, ось ці коріння, які є. Тому я раджу всім подивитися. Я не можу це описати словами, тому що це щось, що ти відчуваєш всередині. І всі емоції там десь в глибині, в голові, ти ніби повертаєшся в своє дитинство. Мої бабусі вже помирали, тому для мене це було таке повернення до дитинства, повернення до бабусь. І в мене зразу виникло дуже багато ідей, дуже багато питань. Чому зараз свідомість наших дітей засмічується шкідливим контентом в усіх соціальних мережах? Чому ми не можемо зробити якісь курси з національної традиційної кулінарії, з вишивки, з пісень, з танців? Щоб ми це все посилювали нашу українську, кіровоградську енергетику, кропивницьку, так, наших дітей. Саме через це, через традиції. Охочі зможуть побачити фільм «Баба Єлька. Експедиція на піч» 19 вересня. Першу серію покажуть на всіх регіональних каналах Суспільного об 11:00. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Двоє директорів Олександрійських навчальних закладів пройшли навчання у школі освітніх управлінців. Це стало можливим завдяки проєкту, що реалізується Києво-Могилянською бізнес-школою спільно із громадською спілкою «Освіторія». На меті програми – розв'язання трьох завдань. Головне із них – саме управлінське. Більшість директорів, особливо державних шкіл, вчителі за своєю освітою, і вони не дуже впевнено себе почувають в управлінській позиції, тому ми от стараємося підвищити рівень їхньої впевненості завдяки освіті, завдяки от управлінським інструментам і технологіям, які ми даємо, от щоб зробити з них якісних, ну не зробити з них, щоб створити умови, щоб вони от стали якісними управлінцями. Інші два завдання – стратегічне і освітньо-педагогічне. Шляхи їх розв'язання у своєму навчальному закладі вбачає директор Олександрій Київського ліцею інформаційних технологій, учасник школи Руслан Шульга. Збудування з освітнього середовища нашого особистого закладу потребує певного іншого стратегічного мислення. І тому школа освітніх управлінців, на мою думку, зламала певні стереотипи, які склалися до подій їх, як знаєте, час був до і після. Особисто для себе, як для керівника, що необхідно мислити не людьми, а ролями. Роль, яка закладена безпосередньо в кожну посаду, в кожну спеціальність. І внаслідок цього це змінює взагалі концепт управлінської діяльності. Здобутими в управлінській школі знаннями директори із задоволенням поділилися з колегами з Олександрії та сусідніх громад. Ось був такий посібник у нас, школа освітніх управлінців, де нам чітко було розписано, куди ми йдемо, що ми будемо робити, що нас очікує. Участь олександрійських директорів у школі освітніх управлінців стала можливою за сприяння депутата міської ради Олега Панібратенка. Мої знайомства і мої друзі долучилися до цього проекту, і вони мені запропонували те, що є можливість за рахунок гранта і за рахунок можливості міського бюджету вивчити декілька директорів. Я звернувся до управління освіти, я звернувся
до міського голови з цією пропозицією. Міська влада мене підтримала, виділили кошти, і наші два директора поїхали, навчилися і в даний момент діляться досвідом. В Україні школу освітніх управлінців збирали вже двічі. У підсумку, майже півсотні директорів загальноосвітніх закладів здобули важливі управлінські знання і тепер діляться досвідом з колегами у своїх містах. Наразі організатори готують шоу-3 з метою підготовки сучасних і прогресивних керівників-менеджерів. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Одинадцятого вересня очікується суха і тепла погода. Вітер переважно північно-східного напрямку 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 21 до 26 градусів тепла, вночі плюс 9-16 градусів. У Кропивницькому в день очікується 24-26 градусів із позначкою плюс, вночі 11-13 градусів тепла.